Коли ти нарешті дочекався нового блокбастера, насправді ти вже знаєш, що там буде. Ти знаєш, які емоції ти відчуватимеш, рятуючи всесвіт чи захоплюючи галактику. Всі ігри схожі, а значить відчуття під час їх проходження ідентичні. Студія «Літаюче кафе» для напівтварин збирається розвіяти цей міф. Вони створюють гру, якої ще не бачив світ. Це «Кредл». Чисте ігрове мистецтво, яке подарує тобі абсолютно нові відчуття. Найприємніше, що ця гра розробляється в Україні, а її творці – справжні божевільні генії. То, о чому ця гра, я вам розказати не можу, тому що це сюрприз. Но я могу вам объяснить концепцию игры, и это прояснит частично. Вот Cradle – это очень мало, но очень вкусно. Мы концентрируем все наши ресурсы, все наши команды и все, что у нас есть, на маленьком-маленьком месте, на этой юрте. И на некоторых местах вокруг нее. Известно, что когда вы раскрываете этот сундучок, ух ты, класс там, это тоже классно. Но мы концентрируемся на другом. Есть чувство предшествующее. Если говорить вообще о Cradle, это попытка выйти за пределы собственного опыта, выйти за пределы собственной жизни, посмотреть на это другими глазами. Cradle пытается принести другой опыт и какие-то другие мысли, другие эмоции. Cradle розкаже тобі дивовижну історію кохання між головним героєм та механічною дівчиною на ім'я Іда. У нас є прототип реальності. Цю дівчинку звуть Люба. І ми, щоб зробити схоже її в особливості лицо, ми створили форму лица з допомогою такої видуманої технології. І зняли обхід на камеру. 360 градусів обхід. Очі Іди також справжні. Розробники обіцяють, що очі слідкуватимуть за тобою і демонструватимуть декілька різних емоцій. А тепер увага! Найважливіший секрет Cradle. Всередині гри ти знайдеш іще декілька ігор. Це так звані павільйони, які кинуть виклик твоєму розуму та реакції. Загрузив один павільйон, кожен раз геймплей буде немножко відрізнятися. Задача – змінити геометрію того рівня для досягнення определених цілей. Cradle виглядає надзвичайно красиво. Команда літаючого кафе приділяє максимальну увагу дрібничкам. Наприклад, орел, який грає свою роль у Cradle, має скелет, який складається із сотень кісток. Наш орел, в нього навіть є ім'я в грі. Ангоц – це скелет орла. Створювати унікальний стиль Cradle допомагає справжня знаменитість. Це Чайрі Чанкая. Колись він працював редактором ігрового журнала у Туреччині. Тому його думка про Cradle професійна. Я був арт-директором у рекламній компанії у Туреччині, та потім кинув все і вирішив подорожувати. За допомогою сили дизайну я хочу здійснити всесвітню подорож. Я приїжджаю в нову країну і декілька тижнів працюю у дизайнерській студії, у студії розробників, рекламних агенціях. Я був у Індії, на Гуа, у Таїланді, В'єтнамі, Південній Кореї і так далі. За тиждень я вже поїду з України. Зараз я працюю над текстурами тіла Іди. Зараз я додаю до текстури деталей, щоб вона виглядала старішою і живішою. Cradle не схоже ні на що у індустрії. Всі розробники хизуються своїми новими технологіями, системами. А як же почуття? Як же відчуття цього світу? Як же геймплей? Саме це найважливіше. Сьогодні ігрова індустрія забула, що таке справжні ігри. Cradle нагадає. Що ж, чекати на Cradle ще недовго. Гра має вийти восени і довести усьому світу. В Україні розробляються справжні ігрові шедеври. Мене звати Павел Михайлов, я геймдизайнер проєкту Cradle, спеціально для ігронавтів. Hello, I'm Charles Chanke, and спеціально для ігронавтів.